З 12 січня до опівночі 17 січня для автотранспорту буде перекрито проспект Дмитра Яворницького в одному напрямку. Від вулиці Фабра до вулиці Шмідта, а також провулок Скориківський від вулиці Князя Ярослава Мудрого до проспекту Дмитра Яворницького. Це пов'язано з плановими роботами будівництва метрополітену та перенесенням комунікацій водоканалу, що також мають стосунок до зведення підземки. Зміни стосуються як громадського, так і особистого транспорту. Для пішоходів прохід залишатиметься доступним, повідомили у міському департаменті транспорту. Автобусні, тролейбусні та трамвайні маршрути, що перетинають ділянку перекриття, зміняться наступним чином. Трамваї за номером 1 прямуватимуть двома напрямками. Транспортний університет – вулиця Центральна. Транспортний університет за 7-м маршрутом до залізничного вокзалу. Тролейбуси «Б» прямуватимуть зміненим напрямком через вулицю Андрія Фабра, проспект Пушкіна, вулиця Леваневського, залізничний вокзал, далі за своїм маршрутом. Автобуси 157А, 101А, 146Б прямуватимуть від проспекта Дмитра Яворницького через вулицю Андрія Фабра, вулицю Старокозацьку, вулицю Шмідта до проспекта Дмитра Яворницького і далі за маршрутом. Автобуси 87Б прямуватимуть від проспекта Дмитра Яворницького через вулицю Андрія Фабра, проспект Пушкіна до вулиці Шмідта і далі за маршрутом.